Одним з кращих творів у зібранні Сумського художнього музею є портрет Антоніо Дандраде, пензля видатного російського художника Валентина Олександровича Серова, написаний на замовлення відомого промисловця та мецената, колекціонера мистецтва Сави Мамонтова. Іспанський співак Антоніо Дандраде гастролював у Москві і не мав часу потрібного для позування. І все ж портрет вийшов дуже вдалим. Величезне обдарування юного художника проявилося в створенні образу людини незвичайної, артистичної, талановитої. Дуже темна, коричнево-чорна монохромна гама, прийом контрастної напівосвітленості обличчя надають образу особливої таємничості та загадковості. Автор передає багатими відтінками психологічний стан артиста, створює враження його безпосереднього спілкування з уявним співбесідником або з глядацькою аудиторією. Портрет експонувався на багатьох виставках і зробив свого автора відомим в Москві та Петербурзі. До зібрання Сумського художнього музею потрапив з приватної колекції в кінці 40-х років минулого століття.